В обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Археологічні дослідження» у 2015 році. На експозиції представлені результати археологічних досліджень Гусятинського кургану, території Тербовлянського замку та Кордишівського курганного могильника. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Торік місцеві археологи працювали над тим, щоб видобути із землі культурні та наукові напрацювання наших нащадків та підтвердити знайденими артефактами потужність української національної культури. До цієї справи долучилася кандидат історичних наук, директор обласної інспекції охорони пам'яток історії та культури Марина Ягодинська. Інспекція охорони пам'яток працює вже з 2000 року. І зробили ми, чесно кажучи, багато, і ми збиралися за 5 років показати свою пам'ятку, свою роботу. Пам'ятки ми за цей період взяли, більше тисячі пам'яток взяли на облік, тільки пам'яток археології. Багато зробили по популяризації. І от, власне, цією виставкою ми вирішили показати, яким чином можна популяризувати пам'ятки археології, донести ту нашу роботу, скажімо прямо, нелегку роботу по популяризації, по дослідженню старовинних об'єктів нашого краю. На унікальності виставки наголосив і кандидат історичних наук, директор підприємства «Подільська археологія» Богдан Строцень. Ви сьогодні попали в архів давньої історії Європи. Я не обмовився, тому що це оці черепки, ці прикраси, ці поховання – це є єдине джерело з дописемної історії Європи. Я не помилився, адже все це, що досліджено, що тут поставлено, як із Кордишева, так з Теребовлі, з Гусятина, все це говорить про те, що ми були тісно пов'язані з європейськими історичними процесами. В контексті виставки репрезентували і концепцію історико-архітектурного опорного плану. По новому законодавству у складі історико-архітектурний опорний план є складовою генплану міста Тернополя. Покликаний він забезпечити збереження тої історичної забудови, яка залишилася ще, і впорядкувати ту забудову, яка буде в основному в центральній частині міста.